Навіщо поезія взагалі? Я думаю, що поезія – це найкоротший шлях до пізнання метафізики буття. І, можливо, власне, поезія і є – це такі словесні шати, в які вбрана метафізика буття. І це водночас є така філософська модель людського існування, от, власне, цей вимір словесний. Мені здається, що справжній поет, він водночас справжній філософ. І справжній поет, він водночас психолог, бо він оцей, той, хто ремонтує душі. Справжній поет, одночасно ключник, бо він відкриває дуже багато дверей і дуже багато брам. Інколи він відкриває ті брами, які, можливо, не варто зазирати, але він це робить. Тому далеко не всі готові читати, приймати і розуміти вірші. І не всім це дано. Але той, хто вже втаємничений, той справді має ключі до великих скарбів. Мені здається, що вірші в голодний час, непевний час потрібні не менше, ніж час ситий. Але коли настає час ситий, думаєш, що це якраз той час, коли поезії дуже важко пробитися. Тому що поезія пробивається значно легше крізь оці худі ребра. А коли на них вже багато цього нашарування, такого добробуту, побуту, добра усілякого, віршам таки тяжко пробитися. Тому мені здається, що у всякі часи, але особливо в часи, коли все гаразд, поети дуже потрібні. Щоб не забували, що бувають часи, коли не сито. А ще поезія потрібна для кожної людини, щоб вона розуміла, наскільки вона може бути вразливою. Це пізнання своїх власних меж вразливості. І, можливо, пізнання власних меж емпатії. Оце для мене є поезія. Українська поезія – це найважливіша, можливо, ланка в системі української ідентичності. Бо якщо вважати, що в нас немає поезії, то означає, що в нас немає певної частинки нашої душі. Тому що українська поезія, вона йде від мелосу, від народного слова, власне, від народної поезії. А це найкращий прояв людських якостей в той час. Це початок літератури. І якби в нас цього не було, чи могли би ми вважати себе повноцінною нацією і повноцінними людьми? Українська поезія дає нам систему певних кодів. Дуже важливо, що поезія має мати спадкоємність. Тому якщо немає спадкоємності, якщо розірвані ці системи зв'язків і кодів, то ми ніби втрачаємо власну ідентичність. А наша власна ідентичність нам потрібна для того, щоб ми міцно тримали себе в космосі інших ідентичностей і не загубили, щоб ці сапфіри вони яскраво сяяли і не втрачали свого світла. Я можу сказати, що для мене Франко, як би це дивно не звучало, це вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою. Я вважаю, що я так само. Дух, що тіло рве до бою. І якщо я відчуватиму, що в мене вже немає цього духу і не хочеться мати цієї внутрішньої революції, я, напевно, закінчуся як жива, творча, креативна, неспокійна людина. Кожен митець має бути власною революцією. Він не може перебувати в стані спокою. Він може перебувати в стані балансу, але цей баланс рухливий, він все одно живий. І якщо ми маємо це відчуття, що щось всередині там греблі рве і кличе нас до змін, то це Франко. Я вважаю, що ми маємо читати Франка, навіть якщо нам доводиться продиратися крізь нетрі його складної мови, яку він сам же ж творив. Тому що це, знову ж таки, питання про відчуття цієї ідентичності, цієї спорідності з тим величезним пластом
революціонерів від поезії, людей, які змінюють, роблять реновацію суспільства, перебудовують старе, нищать до основи і будують нове. Кожна структура потребує певної зміни, оновлення. Франко – це якраз той механізм, який запускає оцю зміну.